прапорами та синьо-жовтими стрічками на одязі. Зранку 16 лютого близько сотні людей зібралися на Красній площі відзначити День єднання. Чернігівці прийшли сюди, аби засвідчити спільне прагнення до консолідації українського суспільства, бажання свободи і миру на рідній землі, об'єднатися разом та підтримати країну через загрозу вторгнення сусіднього агресора. Ми надзвичайно сильні, ми переможемо будь-якого противника, будь-якого агресора. Вся завжди проблема тільки в нас самих. Єднання. От. Це єдність суспільства, от. Спільна діяльність суспільства і влади, от. Твердість влади. От що нам потрібно. Зараз ми якраз це демонструємо і показуємо, що ніякий тиск, збройний тиск нам не страшний, от. І перемога буде за нами. Сьогоднішнє свято, враховуючи сьогоднішні реалії, я вважаю, що воно надважливе. Воно показує єдність нашої нації, єдність держави, єдність нашого народу у боротьбі з загрозами, які на сьогоднішній день ми маємо. Святкування розпочали о 10-й годині. Чернігівці розгорнули великий синьо-жовтий прапор, заспівали гімн. Гуртоване суспільство зможе подолати будь-які виклики та труднощі, впевнені керівники міста та області. Незалежно від нашого віросповідування, незалежно від нашої приналежності до політичних сил, ми говоримо і демонструємо єдність. Єдність таких різних, але єдиних в одному. Єдиних жити на незалежній, вільній землі, землі наших предків, землі наших дідусів, прадідусів, які в свій час теж відстоювали свою незалежність. В межах Дня єднання протягом дня проходила низка заходів, в тому числі і всеукраїнський телемарафон «ЮА разом». До нього долучився і телеканал «Новий Чернігів». Мета всеукраїнського телемарафону єдності – об'єднатися заради єдиної мети, аби всі були разом, показати українцям нашу єдність, нашої нації і взагалі надати доступ до достовірної інформації, аби не виникало жодних питань, не було паніки, не сіялась, аби не велися на провокації. День єднання в Україні проводять вперше. Державне свято ініціював президент країни Володимир Зеленський. Відповідний указ про щорічне відзначення цього свята він підписав 14 лютого у відповідь на чутки про те, що саме цього дня Росія має здійснити повномасштабне вторгнення. Заходи з підняттям державного прапора на домівках та будинках 16 лютого відбулися у різних містах України.